Повертаємось до роботи в студії. Я нагадаю, що десь програму «Доброго ранку Черкащини». Настав час рубрики «Ранковий гість». Ми продовжуємо з Діною знайомити вас із науковцями Черкащини. Адже у нас дуже багато тих людей, які справді роблять великий внесок до науки. Так, теж вітається сьогодні до нас на гостини. Завітала Наталія Карауш-Кармазін, кандидат хімічних наук, науковий співробітник кафедри хімії та наноматеріалознавства Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Пані Наталечко, доброго ранку вам. Що ж, одразу давайте розпочнемо також із вашого найголовнішого досягнення, дослідження в житті. Яку роботу, наприклад, на сьогоднішній день ви вже захистили? Я займаюся комп'ютерною хімією. Це така галузь науки, в якій за допомогою комп'ютера проводиться моделювання структури та властивостей молекул, а також шляху реакційної реакції, їх енергетика тощо. Основою цього є квантова хімія. Моя дисертаційна робота була присвячена дослідженням електронної будови та спектральних властивостей гетероциркулернів та матеріалів на їх основі. Ці матеріали є перспективними для світлотехніки, і деякі з них вже були апробовані у конструкції органічних світлодіодів. Зараз я продовжую займатися цією роботою. Я так думаю, така тендітна дівчинка і говорить такі слова, комп'ютерна технологія, тому подібне занадто якось так складно. Як довго ви вийшли до такого рівня науковості? Це, власне, особистий інтерес, тому що це, мабуть, жага пізнати щось нове, щось незвіддане. Мій науковий керівник Мінаєв Борис Пилипович, він своєю науковою діяльністю доводить, що потрібно бути завжди допитливою та активною, оскільки інакше це досить нудна, кропітка робота. Чи можна сказати, що саме він надихнув вас займатися науковою діяльністю? Ну так, він ставив задачі, теми, і потім вже допомагав, так? Допомагав, направляв, як саме і що робити, і допомагав, звісно, консультаціями своїми. А якось в сім'ї, наприклад, ставиться до того, що в сім'ї науковець? Досить добре, але, звісно, це для них незвичним, тому що у моїй сім'ї немає науковців і немає навіть пов'язаних зі сферою хімії, тому для них це не дуже звичне такий вибір. А розкажіть, будь ласка, чому вас набрали ось таку тему для дисертації? Чому звернулися власне до такої галузі? Тому що це досить така цікава галузь. Ми розглядаємо досить такі незвичні, такі неординарні циклічні молекули, які приваблюють з естетичної точки зору. І має перспективи для застосування. Так. До речі, а які ви, наприклад, чим таке дослідження може бути корисне для суспільства? Можуть у світлотехніці, як я вже згадувала, що знайти застосування у світлотехніці, зокрема у конструкції світлодіодів. А також для фотоніки та молекулярної електроніки. Це фундаментальна робота, але яка має і може знайти практичне застосування. Ви науковий співробітник, так, в Черкаському національному університеті. А з чим полягає ваша основна робота? Я беру участь у наукових проєктах, і зараз у нас на кафедрі є проєкт, навіть два проєкти. Тому моя робота полягає у проведення наукової діяльності, написання наукових статей, участь у наукових конференціях. А ще в мене виникає таке запитання щодо вашої такої наукової, може так мовити, діяльності. Власне, у вас є робота із закордонними колегами, чи є у вас такий досвід? За кордоном я ще поки що не побувала, але неодноразово брала участь у заочну участь у закордонних конференціях. Але сподіваюся, що в найближчому майбутньому у мене з'явиться така можливість поїхати за кордон на стажування і аби набути нового досвіду. До якого, власне, міста чи школи ви хочете поїхати, аби набратися досвіду нового? Є вже так, можливо, якісь плани цілі? Плани. Оце, наприклад, навіть до Королівської технічної школи Стокгольм.
там досі займаюся комп'ютерною хімією. От ваша колега так постійно про неї згадували, чим вона так само відома у світі, що ось приваблює всіх науковців до себе? Це якби фундаментальна наука, якби вона основа всього, а потім уже фундамент хімії, власне. І розпочинати хімію, мабуть, потрібно саме із розуміння оцих таких фундаментальних речей. Ви для себе особисто які бачите перспективу наукової діяльності? Ви б хотіли все життя пов'язати з тим? Так, думаю, що я б хотіла пов'язати і вже пов'язала своє життя з науковою діяльністю. І в перспективі я вбачаю розширити коло своїх наукових досліджень, предмету, об'єкту досліджень, а також різноманітність методів, далі продовжувати займатися квантово-хімічними методами і об'єктами квантової хімії. Що можна сказати про студентів, які також з таких напрямках починають свої, власне, перші робити кроки у науці? Який, можливо, рівень підготовки фахівців? Я можу сказати, відмітити досить високий рівень підготовки фахівців на нашій кафедрі хімії та наноматеріалознавства. І наші студенти завдяки цьому неодноразово були стипендіатами, наприклад, стипендіатами програми фонду Віктора Пінчука «Завтра.UA», а також отримували гранти, брали участь у різноманітних конкурсах, конференціях. От. І зараз щодо мене можу відмітити, що я теж є стипендіатом Кабінету міністрів України. Нічого собі! Вітаємо з цим! Дякую. Щодо найближчих планів в науці, що хочете взагалі досягти? З якого, можливо, ступня, чи яку тему ви хочете, власне, дослідити більш детальніше? Розширити коло своїх досліджень, як я вже згадувала, от, і отримати стажування за кордоном. Це, може, власне, у цій темі хочете більше розширювати, аби дізнатися всі аспекти. Так. Якими риси мають бути притаманні молодому науковцю, як ви гадаєте? На мою думку, молодий науковець основною рисою має бути це цікавість. Тому що цікавість – це саме от та внутрішня сила, яка спрямовує, якби надихає науковця пізнавати, ставити запитання і знаходити на них відповіді. А також науковець має цікавитися новинками науки, постійно вдосконалюватися, от, читати багато наукової періодики. Для цього йому знадобиться англійська мова, тому що вся наукова періодика переважно на англійській мові і багато. І це дасть змогу більше наукових джерел почерпнути. От, а також такі риси, як наполегливість, працьовитість, а та креативність мають бути невід'ємними для сучасного науковця успішного. Дуже дякуємо, пані Наталочко, за те, що ви до нас завітали і розповіли нам свою історію. Бажаємо вам успіху у вашій науковій діяльності. Дякую і вам. Дякую вам, що ви до нас на гостини. Нашим дочам бажаю залишатися з нами. Ми ще для вас такий доволі цікавий сюжет про, власне, ще одних науковців, але вже в певній такій комп'ютерній інженерії, або ще, можна так сказати, в гаджетах. Саме вони створили досить цікавий додаток для телефонів, для андроїдів. І про який саме йдеться мова, дивіться далі у наступному сюжеті.